Два аеропорти Криму під контролем озброєних військових. У Києві скликали екстрене засідання РНБО і чекаємо прес-конференції Януковича у Ростові-на-Дону. В Україні полудень. У студії з новинами Анна Панова. Верховна Рада звернулася до країн гарантів безпеки та територіальної цілісності через події у Криму. А ВО президента Олександр Турчинов скликав екстрене засідання Ради нацбезпеки та оборони. Про рішення, які ухвалять на засіданні, розкажемо у найближчих випусках. Сімферопольський аеропорт та військовий аеродром Бельбек оточені озброєними людьми. Цих людей назвали російськими військовими. Згодом поширили інформацію, що це можуть бути співробітники розформованого підрозділу «Беркут». Наразі перевіреної інформації немає.
Ігор та Марія з Буришковців Тернопільської області зважилися на ще одну дитину, аби допомогти доньці. Вони зберегли стовбурові клітини з пуповинної крові свого новонародженого сина. Ці клітини наразі у кріобанку, але як ними скористатися, батьки не знають. Чи зможуть стовбурові клітини братика допомогти Оленці? І що про це скажуть експерти? Дивіться сьогодні о 6 вечора, стосується кожного на телеканалі «Інтер». Якщо у вашому житті виникла складна, безпорадна ситуація, про яку ви готові розповісти у студії ток-шоу «Стосується кожного», пишіть нам на гарячу кнопку «Подробності UA». Зараз ви бачите адресу на своїх екранах. «Стосується кожного» – це програма, яка змінює життя. Ситуація в Україні та світі постійно змінюється. Щоб оперативно інформувати вас, «Інтер» готує спецвипуск на 16 годину. Його проведе Роман Кадємін. А я дякую вам за увагу, бажаю спокійних вихідних і до зустрічі у понеділок. Thank you.